Мої вітання у студії Аліна Солодка-Доля. У давнину у цей день очікували сильного дощу, оскільки він приносить врожай чистий і достатній. Чого чекати від погоди 17 травня, дізнаємося просто зараз. Отже, повітря на заході протягом ночі становитиме від плюс 11 до плюс 17 градусів. Вдень плюс 20, плюс 21 градус. Загалом триматиметься хмарна погода у супроводі невеликого дощу, подекуди з грозою. У північній частині триматиметься суцільна хмарність. У Житомирі очікується дощ з грозою. На решті території без опадів. Температура повітря вночі становитиме плюс 14, плюс 17 градусів. Денний максимум – 21-23 градуси з позначкою плюс. У східних областях мінливо-хмарна метеокартина. Опадів не передбачається. На термометрах уночі – плюс 14, плюс 15 градусів. У світлі години – від плюс 23 до плюс 24 градусів за Цельсієм. Хмарно з проясненнями буде сьогодні на півдні нашої країни. Подекуди місцями вдень можлива гроза, а термометри зафіксують плюс 15, плюс 17 градусів вночі та від 26 до 28 градусів з позначкою плюс у день. У Криму переважатиме сонячна погода, а ввечері небо буде в окупації хмар. На півострові – без опадів. Ртутні стовпчики цієї доби покажуть від плюс 15 до плюс 21 градуса в темну пору і від плюс 25 до плюс 30 у світлі години. У центрі країни сонця в цей день на небі спостерігатися не буде. Опадів синоптики не прогнозують. Температура повітря протягом ночі становитиме плюс 16, плюс 18 градусів, а в день – 23-25 градусів вище нуля. 17 травня 1946 року в Києві народилася Зінаїда Турчина – спортсменка і тренер з гандболу. У 1972 році закінчила Кам'янець-Подільський педагогічний інститут. Протягом 26 років виступала за київський «Спартак», пізніше була головним тренером команди «Спартак» і збірної України. З 1996 року – президент клубу. Зінаїда Турчина була визнана кращою гандболісткою планети в 20 столітті. Нині спортсменці виповнюються 73 роки. Далі про погоду. Тож, найближчу добу у Києві та області ввечері можливі прояснення, а загалом триматиметься похмура метеокартина. Подекуди можливий дощ з грозою. Температура вночі сягне від 16 до 18 градусів з позначкою плюс. У світлі години очікується плюс 22, плюс 23 градуси. Вітер східний – 5-10 метрів за секунду. На цьому все. Нехай у серці завжди панує сонячна погода за будь-якої життєвої негоди.